кордоні спецпризначенці з огонь позор в кращих традиціях пращурів попередників захищають наші землі від ворожого чобота та лаптя. Наші воїни б'ють московитів на вулицях Вовчанської. За кожне зруйноване життя, за кожний сантиметр нашої землі, за кожну пролиту краплину крові наших побратимів. Разом до перемоги, перші з честю, вірою і правдою.